Доброго вечора. Як завжди у цій порі в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії – керівник проєкту «Морські бізнес-новини України» Олександр Дьордієв. Я вас вітаю, Олександр. Ми спробуємо, хоча і працюємо сьогодні дещо в новому форматі, як ви, напевно, помітили, ми тим не менш спробуємо приймати ваші телефонні дзвіночки за номером студії 477472. Якщо все із технікою буде гаразд, телефонуйте. А тема наша сьогоднішня, напевно, торкнеться багатьох миколаївців. Ми поговоримо про те, чому, власне, суднобудування наше знаходиться в тому стані, в якому воно є, які можливі причини цих проблем, ну і, можливо, трошки спрогнозуємо, які шанси, в принципі, йому відродитися. Інформаційним приводом для сьогоднішньої нашої розмови стали вчорашні події, коли Служба безпеки України заявила про певні економічні порушення, котрих припустилася одна зі структур, там так завольовано це називається, не називається конкретно хто, але ми потім про це поговоримо, тому що все ж таки зрозуміло. Отже, один з суднобудівних заводів, мовляв, намагався підробити результати конкурсів на ремонт державних суден. Маємо відеосюжет наших колег з бюро новин, і після нього продовжимо. Правоохоронці встановили, що менеджмент структурного підрозділу одного з підприємств кілька разів порушував антимонопольне законодавство. Під час торгів на закупівлю ремонтних послуг для суден водотранспортної галузі комерсанти незаконними методами намагалися виграти тендери майже на 9 мільйонів гривень. В першому випадку йшлося про узгодження пропозицій з іншими учасниками торгів, а в другому йшлося про замовчування наявних у них санкцій від антимонопольного комітету України, що значно обмежували можливості для їхньої участі у торгах. Відтак, замовники визнали результати торгів недійсними. За рішенням антимонопольного комітету, участь представників фінансово-промислової групи у державних закупівлях обмежено до 2021 року. Отже, Олександре, у вас є що додати, наскільки я знаю, це не єдине рішення з цього приводу. Так. Про що це може? Вчора була ще одна новина. Антимонопольний комітет України заборонив миколаївському підприємству, яке входить до холдингу Smart Maritime Group, Чорноморський суднобудівний завод, брати участь у державних тендерах. Тобто ми можемо ці дві новини пов'язати одна з одною. Ну, говорити про те, яким чином і для чого було зроблено це, певні дії, які привернули увагу СБУ. Угу. В принципі, там в повідомленні офіційному йдеться, що представники однієї з фінансово-економічних груп, у нас, в принципі, не так їх багато в Україні, тим більше в суднобудуванні. Тут, можливо, трошки риторичне питання, але тим не менш, якщо миколаївські підприємства намагалися, бодай не зовсім законним шляхом, все ж таки дістати певні замовлення, можливо, це такий собі протекціонізм місцевий. Тобто, з одного боку, зрозуміло, що це порушення закону, з іншого боку, роботи немає? Я згоден. Інше питання, що тут і конкурувати, власне, нема з ким. Так? Тобто, ми можемо назвати три підприємства миколаївських, в будь-якому разі це миколаївські підприємства, тобто хто б з них не отримав це замовлення, це все рівно буде Миколаїв. Тобто, питання, якщо взяти ширше? Якщо взяти ширше, то Одеса і Херсон на сьогоднішній день не можуть виконувати певні замовлення. Херсон, по-перше, тому що там йде зараз справа про банкрутство, знову ж таки, компанія входить до Smart Maritime Group. Я думаю, що, мабуть, їх і використовували для участі в цьому тендері, як ще одну сторону. А Одеска, там є певне обмеження. Тобто, не всі підприємства можуть виконувати оборонні замовлення. Там є певні вимоги і першого відділу, тобто з безпеки, і стан господарства, в першу чергу, крани, енергетика тощо. Тобто, колектив, власне. Зараз, шановні глядачі, за екраном на екрані за нашим гостем ви бачили, може ще побачити корвет, вірніше, те, в якому він сьогодні в стані перебуває. Ми ще повернемося до
теми з його будівництва чи не будівництва обов'язково. Але зараз закінчимо, мабуть, із цим. Ви назвали ще кілька заводів, але не згадали про київський завод, той, що донедавна називався «Ленінська кузня». Ми пам'ятаємо, як півтора, здається, роки тому він виграв тендер на ремонт нашого флагмана Гетьмана Сагайдачного, хоча всім зрозуміло, що до Києва він фізично не міг дістатися, хіба що його якимось чином підняти на Руслан. Ну, власне, тому я його і не згадав, що, так мовити, там єдиний спосіб його використання, це Ленкузні, колишня назва, це субподряди з іншими підприємствами. І той випадок, про який ви кажете, це, власне, було передача замовлення на Одеський судоремонтний завод. Тобто, ну, тому я його всерйоз навіть не розглядав. Тобто, я розумію, що для чого це. А конкуренція, чому би і ні? Якщо він виграв такий тендер, ну, на жаль, у 2007 році саме на нашому підприємстві цей фрегат ремонтував. На жаль, це показник довіри певної нашої влади, кому вона може довіряти. Мабуть, що тільки сама собі. А по-друге, це, ну, готовність, так мовити, інших підприємств брати ці замовлення. Я думаю, що тут дуже багато факторів і, ну, певна увага від влади, звичайно, до цього є. Як би ми не казали там про певні речі, але зараз всі замовлення, які є у ВМС, ну, окрім певного ремонту кораблів, це є Ленкузня. Ну, як є. Тобто на будівництво, так. Катери артилерійські. Корвет, про який я щойно згадав, і котрий бачили вже наші глядачі на екрані за вами, і котрий, ну, хотів сказати, будується, але він не будується в даний момент на Чорноморському суднобудівному заводі. Як на вашу думку, я, відверто кажучи, теж досліджував це питання і передачі робив, в чому причина того, що цей проєкт завмер? Є, напевно, і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Ну, об'єктивна причина – це фінансування. Фактично порушений на сьогоднішній день графік фінансування проєкту. Проєкт, власне, розпочатий у 2011 році. Тобто, ну… Ну, закладений. Закладений, так. Тобто, ну, вже пройшло 7 років. За цей час там вже мали майже завершити цей проєкт, фактично. Ні, там ще 21-й рік, 21-й рік там ще закінчення. Але головне судно, головний корабель вже мав бути зданий. Тобто, і, ну, були зірвані всі сроки і фінансування, і, мабуть, ну, власне, нікому це не було потрібно. Це, мабуть, основна причина, чому так трапилось. А чому він не фінансувався, не фінансується? Чому він не фінансувався? Ну, ми можемо подивитися графіки, які були прийняті бюджетом України там за ці роки. Тобто є там певна стаття видатків, які не вистачає там, наприклад, на те, щоб там закупити озброєння для цього корабля. Тобто, якщо корпусні роботи там більш-менш можна зробити, ну, навіть там це не саме найдорожче, так? То системи озброєння мають проходити певні етапи і сертифікації, і погодження з службами, які, ну, спеціальними, так, тобто дозволи, сертифікація. Я не знаю, в якому стані взагалі ці роботи, чи проводились вони. Тобто, ну, інформації про це в відкритому доступу немає. Тобто, чи проводились ці роботи Міноборони, чи проводились ці роботи Укрспецекспортом, чи безпосередньо холдингом Smart Maritime Group, невідомо. Тобто, все, що ми можемо подивитися на сьогоднішній день в Миколаєві, це корпус. Так? Ну, але корпус, ну, його можна побудувати будь-де. Основне питання – це озброєння. І я думаю, що, мабуть, ще сроки були зірвані, в тому числі тому, що певні процедури не були пройдені. Ну, це моє таке, так, думка, зауваження. Чи... Обережно, дипломатично, ще певною мірою. Далі по наших заводах багатостраждальних. Той, котрий недавно називався імені ще 21-го комунара, сьогодні просто Миколаївське державне підприємство, Миколаївський судобудівний завод. Єдине в Україні. Єдине в Україні державне залишилось, підприємство. Так. Наскільки держава, в принципі, ефективний власник, ми всі бачимо, миколаївці відчувають. Чому? Хто з цього має зиск? Кому це вигідно? Ну, я теж готувався до цього ефіру. Я, власне, подивився публікації ще 2004-2005 років.
які у нас були у виданні. Тоді був 2005 рік, коли підприємство стало державним і заборонено до приватизації. Тобто був цей список заборони. Потім у 2004-му ще внесли список стратегічних, тобто два нормативні документи, які на сьогоднішній день блокують це підприємство, його там подальший розвиток, крім державної власності. Тобто воно надважливе, настільки важливе для держави? Настільки важливо, що навіть два, тобто є законопроект, є постанова Кабміну. Щоб і те відмінити, ну це треба певні зусилля. І фактично тоді, так мовити, ну, які були проблеми на підприємстві? Перше, це судові тяжби з Ласкарідісом, а друге, це крейсер Україна. Тобто, якщо судові тяжби, ну, так мовити, те, що підприємство стало забороненим для приватизації, ніяк не вплинули на судові тяжби, тому що все рівно там суди були виграні, держава України певні суми виплатила і таке інше, так? То крейсер України так і залишився невирішеним питанням. І ще тоді експерти казали про те, що не може підприємство продавати, маючи на своєму балансі незавершене будівництво у вигляді крейсера Україна. І що основним лобістом цього питання, щоб заборонити приватизацію цього підприємства, виступили наші сусіди, які не зацікавлені були в тому, щоб таке озброєння потрапило, ну, до когось іншого, скажімо так. Ну, це теж версія, яка має сенс, тому що будь-які інші версії про те, що держава буде займатися суднобудуванням на цьому підприємстві, як показала практика, ну, ніякої критики не витримують. Тобто ми вже мали можливість подивитися з 2004 року, за 14 років, як розвивалося суднобудівання на 61-му заводі. Ну, ніяк. Тобто, ну, якщо не помиляюсь, до 9-го року вони ще добудовували і спускали судно. Так, так. Іспанські замовлення, так. Ще було щось дрібненьке. 2006-го, якщо, ну, там ще було на їх потужностях. Так, так. На їх потужностях ще там були певні виробництва. Але це був БТР більше вже якісь там підряди або субпідряди, або там ще якісь орендні відносини. Власне підприємство, як таке, ну, серйозним суднобудуванням, не судоремонтом, не займалося. Тобто буксир Гайдамака – це був останній, якщо не помиляюся, об'єкт, який був збудований на цьому заводі. Ну, ви знову ж таки констатуєте ситуацію. Хіба що можна зрозуміти, що певним чином його стан був вигідний нашим східним сусідам. Ну, конкретно, сьогодні ми так само залежимо від цього східного сусіда? Сьогодні у нас є так само невирішене питання крейсера «Україна». Ну, якби ми там не казали, що там старе якесь там обладнання, воно не потрібно флоту. Ну, воно не потрібно, але там є озброєння, яке дозволяє, не виходячи від причальної стінки, ну, бомбити Босфор. Тобто, ну, зараз його немає. Тобто, ну, його фактично, так. Тобто, ну, це його, так мовити, нормативні потужності. Тому давайте дивитися на те, що є. Тобто, все ще не вирішена проблема з крейсером «Україна», все ще не вирішене питання підприємства. Друга там була проблема ще з Ласкарідісом, але, наскільки я знаю, суди там пройшли, певні штрафні санкції Україна заплатила. Там дуже багато недобудований, об'єкт, який був, зняли зі стапеля, що дуже правильно було. Ну, тобто збільшити потужності підприємства суднобудівним майже в два рази. Але все рівно суднобудуванням не займалося. І далі треба дивитися на тих керівників, які, ну, власне, виконували замовлення основного власника «Укроборонпрому». Тобто ми можемо їх подивитися, ну, біографії цих людей, хто ці люди, які вони мали відношення до суднобудування, пригадати періоди, коли почала вже накоплюватися ця страшенна заборгованість із заробітної плати. Ну, в цьому році це ж не, ну, не перший випадок, далеко не перший. У 2009 році було вже понад 50 мільйонів заборгованості, яку тоді погасили. Ще до цього була заборгованість, коли близько 9 мільйонів, яку погасив ще тоді не громадянин Новинський,
Просто, ще громадянин Росії. Тобто. Так, тобто ще громадянин Росії. Просто перевівши ці кошти з рахунків Херсонського суднобудівного підприємства на прохання Віктора Януковича. Тобто, ну, юридично... В той момент взагалі багато розмов йшло про створення суднобудівного холдингу. Я пам'ятаю, ну, так, якого планували включити так. Херсонський суднобудівний, Чорноморський суднобудівний. І фактично 61-й завод імені 61-го комунар тоді отримав херсонський менеджмент. Ну, тобто, не херсонський, скажімо так, менеджмент Новинського та Smart Maritime Group. І тоді, власне, і заговорили про Smart Maritime Group і, ну, про те, що треба це створювати цю структуру і об'єднувати ці морські потужності. Ну і там десь рік-два і з'явився ще Океан. Тобто ще одна перлина цього холдингу. Ну, на той момент, коли Новинський сподівався, що зможе контролювати надалі і завод імені 61-го комунара, хто виступив проти цього? Невже держава? Проти чого, вибачте? Проти такої перспективи. Ну, тобто, все ж таки не дозволили і не виключили його з переліку стратегічних. Ну, його не виключили з переліку стратегічних в будь-якому разі. Тобто, на той момент часу єдиний, хто... А, тобто, це йому і не було потрібно? Ні. Це не було потрібно. Чому? Тому що інакше, ну, давайте подивимось трохи з іншого боку. Припустимо, що Ласкарідис там виграє суд, підприємство не заборонено для приватизації, да, і він стає власником якихось активів. Ну, це була б зовсім інша історія взагалі. Ну, ми зараз не кажемо там гарна, погана, тобто це таке гіпотетичне, але, ну, такий варіант можливий був. Другий був можливий варіант, якби у нас підприємство «Укроборонпром» все ж таки почало займатися, власне, ну, загрузкою цього підприємства. Ну, а на той час єдина людина, яка фактично висловлювалася проти того, щоб 61-й завод якось переходив під менеджмент херсонців і, власне, Новинського, це був Володимир Дмитрович Чайка, який на нарадах, ну, просто обурювався тим фактом, що в столиці кораблебудування України хтось приїжджає і розповідає, як там треба працювати, жити і таке інше. Про Океан ви щойно згадали, котрий теж у певний момент історичний був під керівництвом менеджменту Smart Group Новинського. Сьогодні, ну якщо так стисло сказати, з осені 2016 року процедуру ліквідації припинено рішенням Київського суду, коли, виконуючи це рішення, на підприємство зайшли представники Генеральної прокуратури разом з Альфою. І поставили, знову таки, з рішенням суду, передали весь цей майновий комплекс у відповідальне зберігання Леонідові Шуміло. Він до того з'являвся на Океані, одразу після того, як звільнили Миколу Романчука, з'являвся. Потім намагався, знову ж таки, закріпитися на заводі. І все може було б нічого, якби не підтвердження того, що Леонід Шуміло був представником фірми, компанії безпосередньо близької до російського «Газпрому». І в 2016 році цей факт трошки, так би мовити, трошки обурив і журналістів, і громадськість, і самих суднобудівників, і тим більше тих, хто намагався довести до кінця процедуру ліквідації. Я зараз просто пропоную маленький ще один відеосюжет. Така собі неув'язочка тоді трапилась. Там є фрагмент прес-конференції Леоніда Шуміло разом з Анатолієм Ємовим, на той момент керівником правкому «Океану». Ну, а потім коментар, так би мовити. Будь ласка. Степан Кривко, «Українські новини». Леонід Михайлович. Є інформація про те, що ви у 2013 році були уповноваженим представником компанії Zonal Operations Limited, котру пов'язують з Юсуповим, членом ради директорів «Газпрому». А також про те, що ви, значить, були президентом заводу «Океан», коли головою наглядової ради був громадянин Росії Копилов, котрого також пов'язують з Юсуповим. Як ви можете це прокоментувати? Ну, по-перше, по ЗНЛ, ну, наприклад, я не можу прокоментувати, тому що я від вас чую, що я був представником ЗНЛ. Це 9-го 2013 року?
регистрационные папки. Вот официально, вот она, 98.7, можете тоже заснять. Вот это, вот это же акционер. Вот именно 98. Спасибо. Которая здесь вот находится в этой выписке. Выписка задана официальным органом государственным, где написано вот конкретно, сколько вот этот акционер, каким владеет, с каким количеством акций. Это 98 с лишним процентов, который является, ну, практически кворумом. Это доверенность на что? На представление интересов? Это на представление интересов акционера. Ну, ось таким дивним чином, у 2016 році, коли 2.5 роки вже ми воювали з Росією, представник фірми, яка напряму пов'язана із російськими структурами, був призначений керувати суднобудівним заводом. Щоправда, наскільки нам стало відомо ще в минулому році, приблизно з літа 2017-го він там вже не керував, були вже нові керівники структури, маловідомі. Але процес пішов, і головне, що призупинився процес можливого вирішення проблем океану. Тут ми, в принципі, від початку, якщо пам'ятаєте, спостерігаємо, так, нехай ніхто у нас пальцями не показує, російський слід. Так, тому що проблеми океану, фактично реальні і потужні проблеми, почалися після того, як закупила, знову ж таки, російська компанія підприємство восени 2008 року. FLC, якщо не помиляюсь, коли океан став структурною одиницею, як воно називалося? Ну, я зрозумів. Тобто це колишній міністр промисловості Росії, так, який загинув, якщо не помиляюсь, трагічно застрелений був. На цьому, власне, і почалися ці конфлікти на океані, там певні. Але, ну, про що ми говоримо? Тобто тут людина в 2016 році, так мовити, до цього попередньо засвітившись як представник російських власників, розказує, що вона не представник і не має відношення. Ну, то це такий, мабуть, дань, так мовити, теперішньому стану військовому в Україні, тобто коли, ну, якось невдобно казати щось інше. Але фактично так, там російський власник на океані був давно. Були там ще, правда, декілька історій, що завод придбав Живаго. Є там зараз ще декілька років вже тягнеться цей судовий процес. І він намагався. Якщо не помиляюсь, компанія Ocean BV заплатила там певні гроші за акції. І, ну, зараз там в міжнародних судах вони, ну, доказують свою правоту. Тобто не все так у нас гладко з океаном, тобто, але, ну, на сьогоднішній день, мабуть, Шуміла є сам насправді представником, бо, наскільки я не помиляюсь, то менеджмент Новинського на підприємство теж запускав саме він. Тобто це було з його там подачі і таке інше, за його проханням, коли там було чергове загострення. Взагалі у нас ситуація з підприємствами суднобудівними. Ну, що Чорноморський суднобудівний завод, що океан, дуже напутано юридично, і, ну, ніхто не може сказати, наприклад, да, скільки... Ну, я перепрошую, у певний момент навіть фонд держмайна офіційно збирався попередніх перед Новинським власником братів Чуркіних позбавити цього права, тому що явно не виконувалися умови. Ну, там трошки інша історія. Я про те, що ніхто не може сказати, скільки Новинський заплатив за ЧСЗ до сих пір. Ніхто не знає, на яких умовах Новинського запустили, ну, керівника Василя Федіна на океан. Тобто, ну, там такий клубок, який він вже, ну, років десь 10, мабуть, створювався. І єдине підприємство, на якому немає всіх цих оборудок, це 61-й завод. Тобто можемо радіти. Ну, так. А по ЧСЗ там історія в тому, що фактично Новинський змінив зобов'язання, які у нього були, як у інвестора. У нього були зобов'язання по обробці певної кількості металу на рік. Він змінив ці зобов'язання на фінансовий результат. Ну, відповідно, змінилася, так мовити, планка. Тобто, як це було зроблено, чому це було зроблено, хто це дозволив, це теж питання, ну, до нього, як до інвестора і до фонду держмайна, який, ну, пішов на ці поступки. Ну, залишається кілька хвилин. І
можливо, не те, щоб оптимізму трошки додати, а все ж таки нагадати, що не все так погано у світі, в суднобудівній сфері. І той самий Дамін, котрий приватизував свого часу наш океан, потім пішов. Ну, тут багато, мабуть, запитань, чому він пішов, чому продав норвежцям, потім норвежці росіянам. Можливо, все ж таки, не все у нас чесно якось робилося. Може, десь тут наша корупція теж задіяна, тому що не захотіли європейці нашими суднобудівними підприємствами керувати. Але сусідня Румунія, котра 20 років тому не проявляла і близько подібної активності, не кажучи, навіть 15 років тому, сьогодні в деяких містах, у тій самій Констанції, там кілька, принаймні, заводів Дамена і інших світових лідерів суднобудування, і вони постійно працюють. Напевно, що вони не працюють собі у збиток. Працюють там здебільшого корабели з Миколаєва. Тобто це ще один такий показник. Так, але можна сказати, що Румунія ще розпочала масштабну програму створення військового флоту, як і Турція. Тобто ці дві країни з часів розпаду СССР. Хто не в курсі, Румунія – член Євросоюзу і НАТО. Почали в цьому напрямку активно працювати. Тобто на сьогоднішній день в Чорному морі є три сильних, морських, так мовити, супротивника або, так мовити, партнера. Це Румунія, Турція та Росія. Тому навіть за рахунок власних якихось там потреб військових. Я думаю, Румунія, що Дамін не будує військові кораблі. Це не дуже принципово важко. Я маю на увазі, що попит є в світі. Попит є. І на але я знаю, що десь рік тому у нас в світі почалась криза суднобудування, там багато корейських підприємств навіть почали закриватися, банкрутіли і таке інше. Угу. Тобто до нас це ще не докотилося, бо судоремонтом ми займалися завжди, тобто це нікуди не подінеться, а суднобудуванням і не займалося вже багато років. Інше питання, що в нас з'явилася зараз потреба у військовому флоті. І цю потребу як держава може задовольнити? Тобто ми можемо, звичайно, побудувати корпуса будь-де. Тобто чи СЗ, там, Румунія або якісь інші країни. Питання навіщо? Тобто що нам заважає робити це самостійно? Тим більше, що наші корабели знову ж таки будуть це робити в тій самій Румунії або в інших країнах. Ми з цього практично почали. Кому вигідно, щоб був такий стан, тоді скажіть за останні півтори хвилини, що необхідно, на вашу думку, зробити для того, щоб воно запрацювало? Я не впевнений, що тут можна зробити щось дуже швидко, але перше, що треба визначитися, для чого взагалі державі завод 61 комунара? Він потрібен, він не потрібен, на ньому планується щось робити, не планується. Якщо він потрібен, тоді одне питання. Не потрібен, давайте його вже продамо, вилучимо з цих списків для приватизації, і хай там буде вже щось інше. Тому що в центрі... Не обов'язково судно буде. Не обов'язково. Питання в тому, що це центр міста, там є багато активів, там причальні стінки, там корпуса. Я думаю, що багато корабелів обурилися зараз. Хай звикають. Якщо не працювати, то так воно і буде. Тобто я не приймаю рішення, так, то це моя позиція. Обурюватися треба, коли там це заяви там представника влади. Я не представник влади, я можу собі це дозволити. А інше питання, якщо це нам треба, і нам треба займатися саме кораблебудуванням, то у нас є єдине підприємство, яке може це зробити. На сьогоднішній день найбільш проста форма власності, без всяких там конфліктів, зміни власників, незрозумілих якихось і таке інше. Півхвилинки, останнє. А приватні підприємства, котрі не працюють, вони все одно приносять якусь користь своїм власникам? Звичайно. Як активи? Активи не можуть приносити користі. Тобто, як сонце сходить, там... Буде ще про що нам поговорити. Дякую, Олександре, дякую усім, хто був з нами протягом цих 30 хвилин. Побачимось.